Про наступальні дії сил оборони України та ситуацію на передовій розповість нам речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю. Отже, найперше, розкажіть нам, на яких ділянках українські воїни зараз ведуть наступ. Доброго ранку, Петре. Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку сили оборони ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут. Противник вів безуспішні наступальні дії в районах Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки, Новомихайлівки. Окупанти здійснюють спроби відновити втрачене положення західніше Старомайорського та західніше Роботиного. Успіху не мали. Сили оборони України продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Противник здійснив безуспішні наступальні дії тут, в районах населених пунктів Надія та південніше Новоселівської Луганської області. Ворог вів безуспішні наступальні дії також у районі північно-східніше Богданівки. Тут тривають важкі бої. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. Здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. Загалом протягом минулої доби відбулось 34 бойових зіткнення. Минулої доби російська армія завдала 5 ракетних та 61 авіаційних удари. Здійснила 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Пане Андрію, а скільки за добу ліквідовано російських окупантів? Петре, загалом минулої доби українські воїни ліквідували 580 російських окупантів, знищили 12 танків, 15 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 2 засоби ППО, 18 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 16 автомобілів та 10 одиниць спеціальної техніки. Також за минулу добу Збройні сили України вразили 12 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 4 артилерійських засоби на вогневих позиціях, 2 станції радіоелектронної боротьби, 1 вузол зв'язку окупантів. Петре. І ще одне, Андрію, а яка ситуація зараз на окупованих територіях? Що ви можете сказати? Російські окупанти проводять насильницьку мобілізацію мешканців тимчасово окупованих територій до лав свого окупаційного війська. Так, зокрема, у Міловому на Луганщині російські загарбники проводять військовий облік громадян. Зокрема, окупанти змушують керівників різних підприємств до 18 серпня 2023 року надавати їм списки чоловіків 1996 по 2005 роки народження. А в Лазурному на тимчасово окупованій території Херсонської області російські підрозділи оточили центральну частину цього селища і проводять жорсткі фільтраційні заходи. В'їзд та виїзд здійснюються лише за перепустками, які видаються між окупанти. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава, дякую за вичерпну інформацію. Йдемо далі.